Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Шановні, ми з вами, так знаєте, від центру Європи. Ми щойно говорили про результати виборів в Польщі. Ми зараз з вами перемістимося на південь, в район, та ви здогадалися, звісно, Близького Сходу. Те, про що ми з вами говоримо, власне кажучи, і вибори в Польщі, і атака на Ізраїль, і її наслідки, це також взаємопов'язано, знаєте, в такий тугий вузол світової геополітики. І так чи інакше, ми все це будемо розглядати і з точки зору інтересів України. На сьогодні, на цей момент, з нами зараз вже є на зв'язку Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, вітаю вас в ефірі. Я вас вітаю, добрий вечір. Добрий вечір. Ми з вами аналізуємо, як розвивається ситуація на Близькому Сході після атаки на Ізраїль. Що ви помітили, які тренди? Тренди того, що неминуче є вторгнення в сектор Гази, тобто ізраїльська операція наземна, і є принаймні доволі консолідоване рішення, і очевидно не лише американське, про те, що Хамас, політичне керівництво, все, що стосується самого структури Хамасу, має бути знищене. Пане Ігоре, те, що ми з вами почули від радника президента Сполучених Штатів Америки з національної безпеки, я нагадаю, що Джейк Саліван заявив, що не можна виключати втручання Ірану у війну між Ізраїлем і Хамасом. І отут важливо зрозуміти і почути вашу думку наступну. В таких справах взагалі не можна нічого виключати, так? Це все одно, що сказати, що якщо йдеш на червоне світло, ризикуєш потрапити під автомобіль. Тобто ніхто не дасть гарантії, що Іран не втрутиться в цю війну. Але коли звучить така заява, це означає, що ця вірогідність є надзвичайно високою? Ні, ця вірогідність існує, вона не є надзвичайно високою, враховуючи просто те, що Іран в стратегічній культурі Ірану не передбачено такого розвитку подій. Звісно, завжди може бути інновація, звісно, завжди Іран може змінити свою думку, вплив особистості на прийняття рішень великий, але якщо брати до уваги саме стратегічну культуру, то Іран, скоріше, буде використовувати проксі-сили, які він має в достатку, для того, щоб, в принципі, здійснити удар з півночі. Формально залишаючись практично не втручаючись безпосередньо в цей конфлікт. Ця ситуація також може розглядатися як пряме втручання Ірану, але це вже це питання інтерпретації, наскільки американці готові будуть до такої інтерпретації піти. Я думаю, що ні. Загроза нанесення, найбільша небезпека, зараз справді дуже складна ситуація, тобто це на роздоріжжі, і існує небезпека нанесення ракетних ударів з території Ірану, але ми вже почули, принаймні від іранського керівництва, чіткі меседжі, що вони вступлять в війну лише при умові нанесення удару по іранським силам, самому Ірану. Тобто це також можна читати по-різному, але, як ви бачите, іранці залишають доволі багато поля для маневру. Тобто стратегічна культура Ірану – це не вести війну напряму, так? Вести або руками Хамасу, як це в Ізраїлі зараз відбувається, або, я не знаю, наскільки доречне це порівняння, вести війну проти України, передаючи Росії свої дрони камікадзе. Ні, це трошки інше. Це інше. Тобто, коли ми говоримо про Хамас, ми тут торкуємося іншого стратегічного стовпа. Це, власне, пан-ісламізм. Вони його використовують, він не дуже добре в іранській стратегічній культурі працює. Його не часто використовується, тому що іранці знають, в принципі, доволі вороже, насторожене ставлення до них сунітів. Але саме палестинський чинник і Хамас вони використовують для того, щоб посилити свій вплив серед сунітів. А що стосується Росії, то це інший аспект.
Справа в тім, що Іран, він, ну, страждає, можна так сказати, в довгий час відсутності союзників. Він оточений з усіх боків ворожими країнами. Він, в їх головах уявлення таке, що вони постійно обороняються від постійних нападів. І їм конче потрібні союзники. Тому пошук цих союзників для них вкрай важливий. І от вони якраз Росію розглядають як такого системного союзника, який допоможе їм в протистоянні з іншими ворожими країнами в регіоні. Тоді роз'ясніть нам наступне. Якщо Іран буде продовжувати розвивати цю свою стратегічну культуру, воювати не своїми руками, а навіть якщо це умовно не свої руки, чи мають пролунати, а можливо це вже сталося, такі упереджуючі заяви з боку Заходу про те, що якщо Хезбола приєднається до цієї війни, це буде прирівняно участі Ірану? Ні, не буде цих заяв, тому що Захід теж залишає поле для маневру. Все-таки Хезбола – це Ліван, да? Як би ми там не розуміли, що це проксі іранський, і Хезбола без Ірану не спроможна підтримувати той рівень в їхніх підрозділах, боєздатності і всього іншого, ну і, власне, реалізовувати свою політичну волю в самому Лівані. Але разом з тим, наскільки я знаю, ну, тобто, наскільки я чув і читав, то в самих Хезболі немає таких, знаєте, палких бажаючих йти на війну з Іраном. Переважна більшість високопоставлених очільників Хезболи вважають, що це самогубство. Але якщо Іран справді дасть відмашку, посилить Хезболу підрозділами Аль-Куц, там, пакистанцями, яких вони там також мобілізували, або афганцями, або іншими шиїцькими там угрупованнями, яких вдосталь на цьому шиїцькому коридорі, то тоді їм не залишиться іншого шляху, як іти на конфронтацію з Ізраїлем. А фактор присутності американського флоту як засіб стримування на сьогодні, наскільки це спрацювало? Ну, принаймні, поки що це працює. Це працює, і, можливо, він буде працювати далі. Тобто, цілком можливо, цього достатньо для того, щоб охолодити гарячі голови в Тегерані. І цей угрупування, американське морське угрупування, наскільки я чув, збільшується чисельно. Тобто, американці демонструють зараз свою рішучість. Так, да, саме так. Саме так. Я думаю, що це от, очевидно, все це спрямовано саме туди. Паралельно з цим американці продовжують вести активні переговори з арабами. Ну, візит Блінкена про це свідчить. І ну, ці переговори не такі вже невдалі. Тобто, по великому рахунку, американці от, станом на зараз досягли певного розуміння у арабів тому, того, що відбувається. Тобто, араби не підтримують Хамас, як мінімум, і багато що буде залежати від того, що буде далі. Тобто, як будуть розвиватися події в самій Газі. Тобто, якщо буде жорстока наземна операція, і, ну, ви розумієте, про що йдеться, тобто, то тоді, звісно, громадська думка і політична, ну, і більшість арабських політиків, вони радикально змінять свою позицію. Станом на зараз цього немає. Станом на зараз є розуміння, бодай не завжди чітко сформульоване, але демонстрація розуміння того, що відбувається, і розуміння в тому числі, які злочини здійснив Хамас. А ви маєте на увазі, коли говорите про те, що дипломатично-військові зусилля Сполучених Штатів Америки на сьогодні можна кваліфікувати як успішні, в тому числі і маєте на увазі візит держсекретаря Сполучених Штатів Блінкена до Саудівської Аравії? І до Саудівської, і до палестинців, до речі. Тому що, наприклад, Махмуд Аббас, він дистанціювався, врешті-решт, з Хамасу, і це теж великий успіх, тому що таким чином Західний берег, принаймні на рівні політичного керівництва, не піде на загострення ситуації. Тобто, і Саудівська Аравія також, вона взяла паузу, зверніть увагу, в переговорах. Вона не відмовилась, вона не скасувала, вона взяла паузу. Тобто тут якраз є дуже багато. Тобто,
і араби дають знати, і дають, щоб Сполучені Штати зрозуміли, що в їх інтересах цю операцію провести швидко і якомога меншими жертвами. Так, так, і здається, Європейський Союз сформулював свою позицію там вустами Бореля, керівника дипломатії Європейського Союзу, який закликав відрізняти палестинців від хамасівців, тому що спочатку здавалося, що Європейський Союз думає, що робити, і от вони випрацювали цю генеральну лінію. Але наскільки реалістично, якщо говорити про наземну операцію в секторі Гази, спробувати відокремити палестинців від хамасівців, зважаючи, що в секторі Гази, ну, ми вже неодноразово про це в ефірі говорили, це така смужка на березі Середземного моря, довжиною лише в 41 кілометр і завширшки там, ну, максимум 10 кілометрів. Тобто це зовсім незначна територія, зовсім маленька, на якій сконцентровано понад мільйон людей, мільйон там 300 тисяч. 2-300. 2 мільйона 300 тисяч. 2 мільйона 300 тисяч, це уявити собі неважливо, яка щільність населення. 2 мільйона 300 тисяч. Одна із найбільших в світі. Так, так. Наскільки реалістично провести таку наземну операцію з тим, щоб виконати, ну, по суті, справи ось ці дипломатичні вимоги партнерів? Ну, практично нереалістично. Але, ну, тут в цьому і полягає, якби, цей виклик, який існує. Це пастка. Паска, яку загнав Ізраїль, Іран і Хамас. І вони чудово знали, що реакція буде емоційна. Вони чудово знали, що слова, які потрібні, будуть сказані. І тепер всі опинилися вже заручниками тих обставин, які є. Але схоже, що Ізраїль якби так пригальмував емоційну відповідь та емоційну реакцію. Це... Ну, я думаю, що не в останню чергу під тиском Штатів, ну, тому що, ну, всі чудово розуміють, куди все це може скотитися. Так, так, зрозуміло. А як ви вважаєте, американці своєю присутністю, вони демонструють, що готові не лише демонструвати такий засіб стримування, тому що так, справді, авіаносець в супроводі бойових кораблів, підводного човна, це аргумент просто капітальний, так? Але так. Але водночас, знаєте, є таке правило: якщо ти дістаєш зброю, то ти маєш бути готовим, що її доведеться використати. Тим більше в такому регіоні, де всі розуміють, що напад на американський флот це самогубство, але самогубство є частиною політики, в тому числі. Так? Тобто американці цим показали, що вони готові реально воювати солдатами. Ні, американці поки солдатами не показали. Тобто вони точно запевнили Ізраїль в тому, що в разі масованого удару по території Ізраїлю вони вступлять в війну. Це очевидно, да? Тобто це якраз аспект, про який дуже важливий зрозуміти. І все-таки це крайній випадок. Для американців, для американської адміністрації теперішньої, важливо все-таки тримати постійну комунікацію з арабами, розуміти і доводити свою позицію для них, і не втратити ті стратегічні надбання, які були досягнуті останніми там 5-6 роками з угодами Авраама, з усім іншим. Не повернутися в ситуацію війни проти всіх і хаосу на Близькому Сході. Це ключова загроза. Ну і ясна річ, ніхто не хоче воювати з Іраном. Але, ну, якщо обставини так складуться і Іран вступить в війну, то у американців, звісно, не залишиться іншого вибору. Але, на щастя, поки що в Ірані не самогубці, аж ніяк. Тобто, якщо так дуже спрощено спробувати проаналізувати ситуацію, всі сторони, можливо, окрім Ізраїля, це окрема позиція, оскільки він атакований в цій ситуації, схильні до того, щоб спробувати якимось чином законсервувати цей конфлікт? Я думаю, що всі сторони вичікують. Дехто просто зайняв пасивну позицію і вичікує, дехто займав більш активну позицію. І, ну, як Сполучені Штати Америки, намагається все-таки врятувати ситуацію, розуміючи, що по великому рахунку завдання Ірану – це нанесення стратегічної поразки Сполученим Штатам Америки. Ну і є, в принципі, опосередковані сигнали про те, що і Саудівська Аравія, і Об'єднані Арабські Емірати
не проти для того, не проти того, щоб з Хамасом було покінчено. Але це, звісно, ну от знайти модус операнді, який дозволить це зробити, і при тому при всьому не перетворити цю битву в Газі на м'ясорубку. Оце ключове питання. А водночас ми з вами бачили інформацію про те, що Хамас заявляє, що готовий повернути заручників, яких він захопив, так, в обмін на те, що Ізраїль не почне цю саму битву в секторі Гази чи наземну операцію. А як до цього поставляться партнери Ізраїля? Із врахуванням того, про що ми з вами раніше згадали, що, власне кажучи, дипломатія цих країн зробила для себе стратегічне рішення, щоб відмежовувати терористів з Хамасу від палестинців. Так в тому і та проблема. Проблема Хамасу, вона залишається. В тому, що пропонує Хамас, це означає його перемога. Ніхто йому цієї перемоги в руки не дасть. Не подарують. Не подарують, абсолютно вірно. А от як зробити так, для того, щоб ліквідувати їх бази і їх потужності, їх можливості, їх інфраструктуру, але при тому всьому залишити, максимально зменшити кількість жертв серед цивільних, оце не знає ніхто. Це проблема. Ну, можливо, зараз все-таки будуть пробувати не допустити, по-перше, катастрофи гуманітарної на півдні сектора, так, куди стікаються величезна кількість біженців з самого міста Газа. І, можливо, будуть ще якісь прийняті заходи, які пом'якшують всі ці обставини. Але ми чудово розуміємо, що в місті залишається величезна кількість ще мешканців, які ніколи не пішли і нікуди не підуть. І це також велика проблема. Навіть не в тому, що там Хамас намагається їх там зупинити. Є дуже багато людей, які принципово нікуди не хочуть йти. Бо вони вважають, що вони один раз стали біженцями і опинилися в секторі, тепер в другий раз бути біженцями і тікати, куди очі дивляться, там втратити все, що вони нажили своїм трудом. Ну, тобто це дуже важко, це психологічно дуже важко. Тобто обставини, чому люди лишаються на місцях, дуже різні, але так, це досі залишається ключовою проблемою і це ключовий виклик. Як його вирішити? Ну, очевидно, можливо, прийдеться робити якісь точечні операції. Ну, принаймні, американці на це натякають, що головне – це врятувати заручників, знищити інфраструктуру, тому що сам, коли армія втягнеться в міські бої, в місто, яке дуже добре озброєне і має безліч фортифікаційних споруд, в тому числі величезні підземні міста, по суті, підземне місто, ізраїльтяни знають над досвідом Наблуса і інших міст, коли вони там пробували під час інтіфади Аль-Аксі штурмувати Дженіна того ж самого, або коли вони пробували штурмувати позиції Хізболи у 2007 році, коли вони стикнулися просто з тим, що підземних ходів і підземних міст, які нарили Хізбола, практично достатньо для того, щоб тримати будь-який наступ ізраїльтян і наносити серйозний урон. Пане Ігоре, а що нам відомо, якою є ситуація на західному березі річки Йордан? Справа в тому, що згідно, це я для слухачів, звісно, просто нагадую, що згідно рішення Організації Об'єднаних Націй, палестинська держава мала складатися з цих двох частин. Це, власне, сектор Гази і територія західного берегу річки Йордан. Це такий, якби, автономія. Автономія, вона керується зараз таким, ну, скажімо, поміркованою частиною палестинської адміністрації, її контролює ФАТХ. І тут дуже важливо зрозуміти, чи не отримає Ізраїль удар якби в спину з цього напрямку. Що вам відомо про настрої, які панують в цій автономії? Ну, наскільки я знаю, Махмуд Аббас, лідер в палестинській автономії, він зустрічався з Блінкеном, вони домовилися, і Махмуд Аббас офіційно
дистанціювався від Хамасу. Тобто в цьому сенсі Фатх не офіційно на рівні керівництва не підтримує Хамас і виступає проти, як мінімум, не підтримує тих дій, які здійснив Хамас. Пане Ігоре, у мене до вас питання, яке стосується України в даному разі, так? А які ми можемо зробити висновки з того, що відбувається зараз на Близькому Сході, в тому контексті, що інколи від західних політиків ми з вами чуємо наступне, що Україна має отримати гарантії безпеки, подібно до ізраїльських. І коли ми побачили присутність американського флоту, ми з вами зрозуміли, що це не просто якісь заяви. Вони працюють. Зрозуміло, що це не може бути замінником членства України в Північно-Атлантичному альянсі, але на певному етапі це можуть бути як частина таких перехідних гарантій, допоки Україна не вступить в НАТО. А наскільки раціонально зараз розвивати цей напрямок нашої зовнішньої політики? Ви знаєте, я доволі скептичний щодо цього, щодо цих ізраїльських гарантій, тому що ми маємо справу навіть не з Іраном, а з Росією. Країна, яка володіє величезним ядерним арсеналом, і навіть присутність американського флоту ще не гарантує того, що Іран не почне війну. І ще це не гарантує, що Сполучені Штати Америки вступлять в війну з Іраном. Тому всі ці гарантії, звісно, класні, але краще НАТО. Краще НАТО, так. В принципі, це зрозуміло. І у нас є ще трошки менше хвилинки. Скажіть, будь ласка, Єгипет може дещо розрядити ситуацію тим, що він приймає людей із сектору Гази, хоча при цьому сам наражається на певні ризики, тому що може всередину країни інфільтрувати прибічників такого войовничого крила палестинців? На території Єгипту в цьому, насінає діє ISIS, так що тут вони не наражаються. У них свої є екстремісти або терористи, да? Справа в тім, що Єгипет не дуже сильно поспішає приймати когось на своїй території, тому що це потребує величезних ресурсів, і це створює великі проблеми безпекові. І потім Єгипет ніколи не визнавав Газу своєю територією. І газанці, в принципі, тими, які мають відношення до єгипетської нації. І тому вони воліють, в принципі, цю ситуацію, якби не впускати нікого на свою територію. Тобто тут, якби вони всі араби, але бачите, все-таки палестинці не розглядаються єгиптянами як свої. Вони розглядаються як чужа нація, і тому цих і різних інших, безпекових, як я сказав, і економічних міркувань вони цього робити не будуть. Дякую дуже. Що ж, шановні, стежимо пильно за всіма дуже важливими подіями і, на жаль, війнами на нашій планеті. І, безсумнівно, робимо висновки. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, з нами був на зв'язку. Дякую. Слухаємо новини. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.